Виявляється, досить просто зі старенького авто зробити елітний суперкар, якщо володіти фантазією і рішучістю втілювати в життя свої мрії. Це довів народний умілець села Червонознам'янка під Одесою. Перетворення автомобіля обійшлося недешево, але результат того вартий. Тепер власники мерседесів і майбахів можуть йому заздрити. Вот это настоящий немецкий кожа. Здесь все, що є, я сижу себе, думаю, рисую. Ще 10 років тому москвич Григорія Аветисяна виглядав як будь-який інший пірожок. Такі десятками колесили по вулицях. Але сьогодні ця машина перетворилася на справжній витвір мистецтва. Авто не тільки змінило колір і отримало шкіряний салон, але й може похвалитися блискучими дисками на колесах, модним підсвічуванням та іншим. Його автомобілем вже цікавляться багаті колекціонери. Я хочу, щоб це стало достоянням людей, а не какого-то, знаешь, частного человека, чтобы у него спрячут сюда гараж себе и покажут там человек 10-20 себе подобных. Але продавати машину він поки не збирається. Його мрія – показати своє творіння на виставці досягнень народного господарства в Москві.